Сьогодні тут, у Дніпрі, в індустріальному районному суді розглядають клопотання про запобіжний захід підозрюваному Андрію Лиленку у резонансній справі з потрійного вбивства в селі Грушуватка П'ятихатського району Дніпропетровської області. Згідно почутого на засіданні, можна зробити висновок, що Андрію Лиленку інкримінують організацію, підготовку і участь у вбивстві трьох осіб. Стаття 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», пункти 1, 12, частина 2. Покарання найвище – довічне ув'язнення. Ось перше повідомлення про цей злочин. Воно опубліковано 29 січня 2018 року. На вихідних сталася резонансна подія в П'ятихатському районі, в селі Грушеватка, місцевою мешканкою, 23 годині, 27.01. Було виявлено автомобіль ВАЗ-2101. Поруч з автомобілем на землі знаходилась дівчина з вогнепальними пораненнями. В салоні автомобіля знаходились два хлопці, також з вогнепальними пораненнями. Особи даних вбитих встановлені – це два мешканця міста П'ятихатки, один мешканець міста Кривий Ріг. На місце одразу ж прибуло обласне управління і Жовтоводський відділ. Проводились невідкладні слідчі дії. На даний час вони тривають. Поки що осіб, причетних до скоєння даного резонансного злочину, не встановлено. Правопорушення було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згодом слідство затримало безпосередніх виконавців Романа Шкуренка і Владислава Єгорова. Під час негласних слідчих розшукових дій слідством був задіяний секретний агент. Він звернув увагу розшуку на участь в злочині третьої особи. Цією особою виявився Андрій Лиленко. 7 червня цього року йому була вручена підозра. З тих пір підозрюваний перебуває під вартою. На цей час Андрій Лиленко має трьох адвокатів. Тімченко Олександр Васильович, Рябчий Ярослав Михайлович і Сар Маріс Іванович. Так. Скажіть, будь ласка, чи мали можливість поспілкуватися з адвокатами наодинці без сторонніх осіб та узгодити зі своїми адвокатами свою позицію? Так. Мак, вас все задовольняє? Так. Своєї причетності до злочину Андрій Лиленко не визнає. Ви управління визнаєте? Ні. І відношення ніякого немає. На подив багатьох долею Андрія Лиленка зацікавилися три нардепи. Двоє з них – Юрій Береза і Андрій Денисенко. Вони планують взяти підозрюваного в умисному вбивстві жінки і двох чоловіків на поруки. Це якраз дозвольте запитання. Да. Скажіть, будь ласка, чому саме цю справу Лиленка пов'язують з вами? Оце потрійне вбивство пов'язують з вами. І саме тому, сьогодні тут ви приїхали брати на поруки цю особу. Так не тільки я ще раз. Ну ви сказали, ще два депутати. Ще два депутати. Питання в тому, що це відбувалось в тому районі, з якого я є родом, в першу чергу. Це пов'язано якраз з розборками наркомафії. Не просто наркомафії. Там є питання от якраз по трафіку Кривий Ріг, Жовті Води, П'ятихатки, наркотрафіку. У мене таке відчуття, що ви представники наркотрафіка чи ні? Ви не маєте відносини? Ви бачите, ми представники засобів масової інформації, а ви представник Верховної Ради. Абсолютно. Народний депутат. Ви не відповіли на моє конкретне питання. Чому вас пов'язують з потрійним вбивством? Мене? Хто пов'язує? А хто пов'язує? А чому ви берете їх на поруки? Кого? Убивців. Чому ви не берете на поруки торнадовців? Берете. Чому ви торнадовців не берете на поруки? Як колишній комбат. Спенці. Який утік з Іловайська? Послухайте, а ви? Я не маю спідіювати. Я так думаю, що громадянин України... В 2014 році вместе з вами стояв адміністрація. Що була в голові колючою проволокою, а ви були там комендантом. Я цього часу вас знаю. І в мене є перекуска з вашим піхом. Поняв? Береза. Юра Береза. Я вибачаюсь, Юра, на секунду.
Усі були шоковані. Це ж не вбивство по необережності, це умисне вбивство, тобто задумане і реалізоване. Поруки з таких обставин не виглядають як прояв гуманізму. Виглядають якось інакше, підозріло і з душком. Нібито пан Береза рятує себе, адже Андрій Лиленко може знати багато чого про нардепа. Підозрюваному Андрію Лиленко 38 років. Він мешкає в селі Саксагань П'ятихатського району Дніпропетровської області. Освіта середньоспеціальна, раніше до суду не притягався, одружений, має 12-річну доньку. Пан Лиленко – приватний підприємець, пече хліб, принаймні так написано на банері сайту Грушовацької сільради. А згідно реєстру українських підприємств, Андрій Лиленко з 10 жовтня 2016 року є керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Саксагань Козацька». Основна діяльність – ресторани і надання послуг мобільного харчування. 100% власником підприємства є Тетяна Іванівна Береза, дружина нардепа Юрія Берези. Оце вона у фільмі Тараса Білки «Хата комбата. Виробництво. Громадське Запоріжжя». Там 4 помічника. Да. Ми ще не купляємо. Ми нічого не купляємо, у нас все своє. До речі, у нас навіть хліб був до тих пір. Нам прийшлось от печі, поки тимчасово відмовити. Уявіть, скільки сили, часу потребує догляд за таким хазяйством. Я кажу, 1000 качок, 1000 курей. Але пані Тетяна не лише справляється, вона має ще одне підприємство – товариство «Ютем». Вона в ньому керівник і співзасновник, теж ресторанний бізнес і надання послуг мобільного харчування. А ще вона керівник і співзасновник благодійного фонду «Справжня родина». А ще пані Тетяна – співзасновник і керівник фестивалю «Казак-фест». А може Юрій Береза щойно не жартував відносно наркотрафіка? Бо говорить у кого, що в голові, той на ту тему й жартує. Насправді мотиви злочину на етапі досудового розслідування ще невідомі. Адвокат, не забігайте наперед. Давайте дочекаємось, побачимо, а потім ви висловите свою процедуру там цього приводу. А що ж робити? Тим часом у залі суда настала технічна перерва. Її спровокували адвокати. Вони вимагали від прокурора пред'явити документ, який був повноважував його участь у процесі. Як ми розуміємо, стратегія адвокатів у цьому засіданні така – будь-яким чином змінити запобіжний захід підозрюваного Лиленка на інший, окрім тримання під вартою. Після перерви постанову принесли, адвокати були задоволені. Наступний крок їх стратегії – виказання недовіри до інформації, наданої секретним агентом, а саме до протоколів, де вперше згадується ім'я їх клієнта. З приводу цього вони зажадали допросити заступника начальника відділу карного розшуку Кросовського, а також воліли познайомитися з першими протоколами допиту виконавців вбивства Шкуренка Єгорова. Ми вважаємо за необхідне подати клопотання про виклик цієї особи для допиту, тому що ця особа, саме Красовський С.І., є тією особою, яка невідомим шляхом мені склала ці протоколи без аудіо-відеозапису, отже, воно є сумнівним. І тому для того, щоб спростувати ці всі доводи, необхідно цю особу допитати, щоб вона нам розповіла, яким чином і де складався цей протокол. Це єдиний документ, що ми несуть. Це дуже важливий документ. По-друге, чомусь не слідчий, не прокурор не долучають в якості додатків допити в якості свідка підозрюваного Ленка. Перші допити Шкуренка та Єгорова. В цих протоколах вони спростовують цю підозру, про яку зазначено в клопотанні. Вони повідомляють, що їх неодноразово допитували спочатку, і вони жодних показів не давали про Лиленка. Тільки після того, як їх 2 місяці утримали в умовах ІТТ, 2 місяці, появилися інші покази, де вони вже навіть спомнили, що там якусь зброю передавав Лиленка, що в нас тут. Ось чому головне питання. Відповідно до статті 9 частини 2 Кримінального процесуального кодексу, законодавець чітко визначив загальну засаду кримінальних провадження, таку як законність, де записано чітко, що слідчий та прокурор подають тільки не ті докази, які викривають особу, а й ті, які виправдують особу. А отже, ці дії є навмисними, я вважаю, сторони обвинувачення, яка намагається штучно ввести в оману шановний суд, що тільки ці покази існують, провадження, ваша честь. Ось чому це головне. Щоб суд подивився дійсну картину, що немає жодного документа, жодного факту, який підтверджував причетність Лиленка до цього кримінального провадження. Це все штучно створено, ваша честь. Суд відхилив клопотання адвокатів, тоді вони пішли ва-банк. Заявили про відвід слідчому судді. Вибачте, я вбачаю в ваших діях упередженість, ми заявляємо вам відвід. Я вважаю, що повністю
суд став на сторону обвинувачення, це моєму про мене необхідна година. Півтори, що я виклав завтра вранці, буде канцелярію з вами відвід шановному слідчому суду. Ми не довіряємо такому складу суду, який жодного. Ваше право. У засіданні оголошена перерва до наступного дня. У наступному випуску суддя повертається і розставляє всіх по місцях. Прокурорам-нардепам відмовлено. Андрій Лиленко, підозрюваний в організації, підготовці та участі в вбивстві, змінює наручники на ножний браслет. Публіка в шоці, а сторона звинувачування не вважає це поразкою. Суд не визнавав жодні докази якимись недопустимими, тому це просто зміна запобіжного заходу на менший. Подробиці дивіться у другому судовому нарисі із залу індустріального районного суду міста Дніпра.